Одещина отримала бюджет на 2022 рік. Фінансовий план для регіону затвердили на останній цьогорічній сесії облради. Загальний дохід наступного року становитиме 5,5 мільярдів гривень. З них 3 мільярди 200 мільйонів – податки. А ось витрати планують на рівні 5 мільярдів 432 мільйонів гривень. Найбільше коштів направлять на освіту – мільярд, та на охорону здоров'я – 433 мільйони. Також депутати затвердили низку програм, які будуть реалізовувати впродовж року. Серед них, зокрема, програма «Одеська область 90», яка включає розвиток інфраструктурного потенціалу регіону, а також розвиток транспорту. Нещодавно регіональна транспортна комісія підтримала проект електропоїзда «Одеса-Чорноморськ». За відновлення залізничного напрямку проголосували й більшість депутатського корпусу облради. Є таке амбітне завдання реалізувати цей проект в першому кварталі в рік 90-річчя створення Одеської області, і власне ми сьогодні працюємо над цим проектом. Сьогодні на сесії ми прийняли програму соціально-економічного та культурного розвитку Одеської області, куди увійшов цей пункт. Відповідно, був прийнятий до цього на профільній комісії, тому я сподіваюся, що ми реалізуємо цей проєкт наступного року, як і планує. Серед планів на наступний рік у депутатів Одеської обласної ради і відновлення робіт на мосту через Сухий Лиман, а також початок реконструкції дороги в об'їзд Одеси та селища Котовського.